З вами Fast One. Сьогодні я знімаю це відео, тому що в мене на каналі не було 1,5 тижня ні одного відео. І тому це бонусне відео. В цьому відео я буду тратив 50 тисяч монет в ігрі Bass Shot. Так, як бачите, в мене 50 тисяч монет. Тут я не хочу нічого купляти, бо в мене грошей не хватить. У нас є скейпки за 20 тисяч. Ну, це ж новий рік, і я буду брати новорічні. Ну і на ялинці. Так, все купив. Тепер в мене ще є таке. Так, я вже тут прокачаю трошки. Я не знаю, ну ще раз. Прокачав я тут на 2 рази. Також в мене можна купити скейтборди. Ну я до 30 куплю і рубіни до 10. Ще що тут можна? Таких ще є за 10 тисяч, але таких новогодніх нема за 10 тисяч. Я б ще купив. Ну давайте ще прикупимо того. До 15, того до 50. Ще 2000 лишається. Ну і на цьому я буду, напевно, закінчувати своє відео. Всім пока! Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки.